І знову понеділок, і знову разом з вами, любі телеглядачі, я зустрічаю перший робочий день робочого тижня. І хоча на вулиці похмуро, я бажаю вам тільки сонячного, гарного настрою і втілення усіх ваших мрій. Адже з цієї пісні, саме цього кліпу, ми розпочинаємо наш сьогоднішній ефір. Заспіває нам Поліна Топалова, яка мріє і бажає вам всього найкращого і здійснення ваших найзаповітніших, найпотаємніших мрій. Давайте послухаємо. Мечта всегда со мною рядом. Мне удержать ее несложно. Счастье, радость. С мечтою в жизни все возможно. Теплым летним днем, под ласковым дождем. Чтоб шум морской волны послушать и с птицей счастья повстречаться. Дійсно, наші мрії нам існують для того, щоб втілюватися у життя. І я вам бажаю цього найпотаємніші ваші мрії. Хай збуваються, хай вони дарують вам тільки гарні позитивні емоції. А в нас у студії дві співачки, які підкорювали і нашу національну, і міжнародні сцени. Тож, у нашій студії співачки, лауреатки національних та міжнародних конкурсів і фестивалів Марія Сітнікова і Поліна Топалова.
Девочки, мы начали с такого клипа «Мечтай». А, знаете, вот каждое утро просыпаюсь и о чем-то мечтаю, для того, чтобы потихонечку вот осуществлялись мечты, и к концу вечера я была уверена, что сегодня день удался. О чем мечтаете вы? Мечтаете ли по утрам каждое утро? Да, я мечтаю снять свой собственный клип. И вот в каком стиле ты хочешь его снять? Что хочешь? Стиль, в смысле, музыка? Да. Наверное, какой-нибудь рок классический. Рок? Да. Ну, у нас будет ваше рок-выступление сегодня, исполнение песни. Я думаю, что зрители насладятся. А какая композиция тебе нравится? Или все-таки хочешь свою, личную? Свою личную. Свою личную рок-композицию. А есть уже наметки? Ну, нет, еще даже не думала. Полиночка, а у тебя? Я, честно, не могу вам сказать, потому что боюсь, что не сбудется. Ага, вот так вот. То есть тайны, тайны, но все равно должно сбыться. Ну, мы держим пальчики за то, чтобы у вас все сбылось. Девочки, а как чувствуете себя на сцене? Почему поете? Для чего это все? Понятно, что голоса красивейшие, но вот все же не каждый, кто имеет хороший голос, может себя чувствовать хорошо на сцене. Для чего выступаете? С какой целью? Просто вот хочется выступать, хочется показать себя. Не знаю, нравится мне петь просто. Нравится петь. А тебе? Ну, мне кажется, что сцена — это вообще лучшее, что со мной случалось, потому что то, как я чувствую себя на сцене, это просто непередаваемо. Это очень. А вот ощущение от зала, то есть вас подпитывает зал? Да. Да. Когда вы слушаете и видите лица людей, которые слышат, как вы поете, да? Да. Ну, это круто на самом деле, потому что вот такие вот эмоции, наверное, невозможно передать. Я лично на сцене никогда не пела, подпитку от зала не чувствую. А когда сидишь в студии, от телезрителей можно услышать только звоночки, и каждый из них просто вот непередаваемо интересен. Где вот вы выступали, что вам больше всего понравилось? Какая публика принимает лучше всего? Мне кажется, везде люди вот одинаковые. И везде принимают одинаково. А какие песни? Любые, разные. Любые, все, да? Да. А какой репертуар поете? Ну, у меня есть и зарубежные песни, вот украинские. Полиночка, у тебя? И джаз, и рок, и... То есть ваш педагог вас обучает всевозможным жанрам, да, правильно? Да, и языкам. И языкам? Да. А какой язык больше всего нравится в исполнении? Французский, наверное. Английский. Английский и французский, да? А украинский, девочки, говорят, что самый мелодичный язык все-таки французский, английский. Вот украинский входит в вашу там тройку любимых языков? Да. Да. А какую песню любите петь на украинском языке? И слушать, самое главное. Ну, «Тримай» и там «Вільний птах», «Відірватися від землі». Угу. А у тебя? Я люблю «Океан Ельзы». Ой, я тоже их люблю, они действительно потрясающая группа, хорошо поют. Есть какие-то песни, которые ты сама перепеваешь их? Да. Ну, не которые я пою, а которые там мне нравятся. Это песня «Я на небе», «Я не сдамся без бою», «Та не твоя вина». Угу, угу. Вот такие вот, значит, а у нас есть для вас, любі телеглядачі, у нас є для вас кліп, який співала Марія Ситнікова. Вона надзвичайно гарно співає, ви зараз це почуєте, але я хочу сказати, що на подальше цей кліп надає нам поштовху для нашого наступного сюжету, який пролунає у нас в студії, це історія двох закоханих, італійця і українки, які познайомилися у військовому таборі у часи війни і з тих пір не бачилися до тих часів, коли їм виповнилося по 90 років. Давайте зараз з вами послухаємо історію, яку заспівала Марія Ситнікова, а далі розкажемо вам історію тих закоханих. Саме ця історія наштовхне вас на думки, роздуми, і я дуже сподіваюся, що подарує тільки гарні позитивні емоції. Thank you.
такими гарними емоціями хочеться і розпочати нашу сьогоднішню історію про те, як два серця знайшли один одного через часи. А поки хочу задати питання нашим сьогоднішнім гостям. Дівчатки, вірите ли в любовь? І є ли личностні примери? Тому що саме головне в житті – мати примір того, кому можна навіть в принципі і подражати в цьому. Я думаю, что любовь, конечно же, есть, но вот очень редко, когда встречается взаимная любовь. То есть... Ты думаешь, существует невзаимная любовь? Ну вот так, навскидку. Да. То есть один человек любит, другой не любит. Конечно. Это любовь? Нет, это, ну, так, 50-50. 50 на 50, да? Есть ли личностные примеры? Может быть, среди звезд есть люди, которые действительно вот тебе подсказывают о том, что оно есть, просто его нужно дождаться, его нужно добиться и его нужно лелеять? Именно звезд. Это может быть Ким Кардашьян и Канье Уэст. Ну, их историю я не знаю, но я очень наслышана об их паре. Говорят, что очень красивая пара. Полиночка, а у тебя? Вот как ты считаешь? Анджелина Джоли и Брэд Питт. То есть их история вас подталкивает на размышления о любви, правильно? Да. А личностные примеры есть? Мама, бабушка, папа любят друг друга. Допустим, история бабушки, дедушки. Ну вот, мама и папа мои. Угу, вот так вот. Да. Есть все-таки оно, это конечно, счастье. Конечно, да, есть. І наступний наш сюжет саме про це. Я хочу сказати, любі телеглядачі, кохайте один одного, адже часи, вони, ну, надзвичайно швидкоплинні. Тому давайте подивимося цей сюжет, і може вони наштовхнуть вас на роздуми про кохання, про справжнє, як сказати? Обидва, коли кохають, це надзвичайний подарунок долі. Італієць Луїджі Педутто і українка Мокрина Юрзук познайомилися в 1943 році в австрійському таборі для військовополонених. Між ними відразу виникла симпатія. Вони, як могли, допомагали один одному виживати в тих нелегких умовах. Їх історія кохання тривала 2 роки. У 1945 році табір звільнили. Радянські солдати почали відправляти колишніх полонених на батьківщину. Луїджі вирішив, що разом з Мокриною поїде в Україну, але йому не дозволили. Сказали: «Ти італієць, повертайся до Італії». Закоханим довелося розлучитися, але вони кохали і пам'ятали один одного все життя. Через майже 60 років Луїджі написав у програму «Жді мене» з проханням знайти його кохану. А у 2004 році Мокрину знайшли. І закохані нарешті зустрілися знову у студії «Жді мене». Ну, у мене був знайомий італянець. А звали як його? Луїджі. Його звали Луїджі. Ой, його натікує все. Ізвініть мене. Это Мокрина в гостях у любимого в Италии. А как тебе понравилась Италия? Ох, и дуже багато, дуже. Да? Конечно, а что? Луїджі, а что оно вот это за дерево такое? Ой, интересно, что оно? Что? Вот это. Как у нас фикус. А это Луїджі в гостях у Мокрины. Не надо, тікай від тебя. Вообще. О, слушай. Ти що ще видумав? Маліну косить. Не надо косить маліну. Я вол. Іди положи косу. Воно, бери. Ти дивися. Я стою, я вріз, я не на навесту.
Che bella cosa è una giornata до sole. Чоловік, який протягом усього життя сильно любив українку, Мокрину Юрзук, помер за кілька днів до запланованої поїздки до України. Як розповіла онучка Мокрини Юрзук Олена, до цих пір вони перебувають в шоці і не вірять, що це сталося. Адже тільки в травні вони були на відкритті пам'ятника бабусі Ілуїджі в Києві. Мокрина не могла приїхати на відкриття за станом здоров'я. А дідусь був бадьорий і веселий. Він багато жартував і здавався найщасливішою людиною на землі. Він тоді так і не приїхав до новоспечених родичів у Кривий Ріг. Обіцяв бути в серпні приблизно в 10-х числах. І ось 10-го його не стало. А вже 11-го його поховали на міському кладовищі в містечко Касель-Сан-Лоренцо. При цьому рідні поки не говорять Мокрині про смерть Луїджі. Навіть і не знають, як це зробити. Вона вже поховала одного чоловіка. І невідомо, як ця звістка позначиться на її здоров'ї. Вона, до речі, почувається краще. Навіть кілька разів цікавилася, чи не телефонував Луїджі. Адже він завжди приїжджав до неї в серпні. Після того, як Луїджі і Мокрина знайшли один одного, вони зустрічалися щороку. Мокрина їздила в гості до Луїджі в Італію. Луїджі щороку приїжджав до неї в Україну. І навіть замислювалися над тим, щоб купити тут будинок. У 90 років бабуся Мокрина отримала пропозицію руки і серця від свого коханого Луїджі. А пам'ятник, встановлений цим біловолосим закоханим, став символом любові, здатної перемогти все – час, відстань і навіть війну. В нашій студії не один раз лунала історія цих біловолосих закоханих. Я дуже сподіваюся, що вона вас наштовхнула на деякі роздуми. І хочу сказати, що в 2013 році італійця не стало. Він був дуже гарним веселуном. Проте наша студія слідкує за їх історією. І 9 травня 2015 року в його рідному місті вирішили встановити пам'ятник, такий самий, як в Київському Маріїнському парку. Ми знаємо, що це важливо і для Мокрини, якій зараз вже 95 років, і сину Луїджі. Тож, давайте з вами разом підтримуємо цю атмосферу кохання. І зараз для нас заспіває Марія Сітнікова надзвичайно гарну пісню «Тримай». Тож, давайте тримаємо наше кохання, якщо воно є. А якщо нема, то дочекаємося його і будемо тримати обома руками разом з вами. Сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і мене віддай, мені муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Бо як же тобі порвати і в серці сліди ці? Чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли біда.
А поки Марія до нас приєднується, любі телеглядачі, хочу сказати, що в мене є два білетики для того, щоб підтримати ваш емоційний настрій і задати романтики вам. Кіностару Рів'єрі для вас дарує два білетика на сеанс будь-якого фільму у будь-який час. Тож давайте його розіграємо. А питання буде наступним. Любі телеглядачі, готуйтеся. За телефоном 093 120 56 56. Будь ласка, зателефонуйте. Вартість дзвінків за тарифами ваших операторів. Питання наступне. В якому році люди вперше переглянули кінострічку в кінотеатрі? Тож я чекаю на ваші відповіді, а поки Марія до нас приєднається, давайте подивимося нашу афішу нашої нової рубрики інтерактивної гри ГЕС, де я запрошую вас співпрацювати з нашим телеканалом. Я на вас чекаю, а поки дивимося. Новий телевізійний проект. Забавна інтерактивна гра для веселих, талановитих, креативних. На вас чекають незвичайні батли. Різноманітні теми, кіно, кліпи, музика, мультики, гаджети, спорт, гумор, авто. Запис за телефоном 093 120 56 56. Yes. Yes. Так, у нас дзвіночок у студію. Зараз хвилиночку, я дізнаюся, хто це. Так. Алло, здравствуйте. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Саша меня зовут. Саша, расскажите нам, пожалуйста, что бы вы хотели сегодня нам сказать в эфире или ответить на вопросик, что там? На вопрос я хотел ответить. Давайте, отвечайте на вопрос, мы ждем вашего ответа. Давайте, какой вопрос? А в якому році люди вперше переглянули кінострічку в кінотеатрі? Ще раз. В якому році люди вперше переглянули стрічку в кінотеатрі? В 38-му. Ні, це неправильна відповідь. Вибачайте, але дуже гарно, що ви подзвонили до нас у студію. Може, хочете нам щось побажати? Ми хочемо привіт, можна комусь передати? Можна, передавайте. Вот так вот. Дякуємо вам за дзвіночок у нашу студію. Дякуємо. Я, ви знаєте, інколи дуже рада дзвінкам у студію, адже коли люди дзвонять, вони навіть не очікують, що вони додзвоняться до нас у прямий ефір. А ми дійсно виходимо у прямому ефірі саме для вас, любі телеглядачі, і продовжуємо нашу сьогоднішню розмову з нашими дівчатами. Так, у нас ще один дзвіночок, дівчатки. Ну, извините. Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Доброе утро, меня зовут Людмила. Я думаю, что фильм был в 1895 году. Правильно. Вы правильно ответили на наш вопрос, поэтому два билетика сразу же перейдут к вам в карман, как только мы с вами созвонимся после нашего эфира. Спасибо вам за звоночек. Может, хотите пожелать нам чего-нибудь хорошего в этот добрый солнечный день? Хочу вам пожелать доброго утра, солнечного дня, счастья, чтобы вы были всегда веселыми, жизнерадостными и всего-всего самого лучшего. Спасибо вам огромное, спасибо большое за звоночек. Девочки, видите, нас не только смотрят, но и мы поднимаем настроение, это самое главное. Вот как считаете, вот по утрам сложно приезжать к нам в студию? Особенно певицам, я знаю, что это вообще трагедия, если честно, начинать петь, но все же. Как вы добрались, успешно ли, удачно, и как себя чувствуете сейчас? Ну, было очень трудно подняться утром, когда хотелось спать, но когда ты понимаешь, что ты приедешь сейчас в студию, где тебя ждут хорошие, добрые люди, как-то это поднимается настроение, и хочется побыстрее собраться уже и поехать. А тебе, Полиночка? Да, мне тоже было сложновато подняться, потому что спать очень хотелось. Но я быстро собралась, потому что это очень, я думаю, интересно. Смотрите, девочки, у нас сейчас все очень... Так, нам звонит еще один человечек в студию. Секундочку, здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Настя. Хотела поблагодарить вас за замечательный сюжет про влюбленную пару, которая растрогала утро в самом
самого раннего утра человека до слез. Невероятный сюжет, спасибо вам большое. И вижу, что у вас девочки в студии находятся. Они профессионалы, это сразу видно по голосу, по поведению. Но, тем не менее, пытаются они, конечно, по-взрослому рассуждать, но видно, что они дети. Вот мне интересно, насколько это средний, конечно, вопрос. По сколько лет девочкам? Но я думаю, что у них тот возраст, когда таким возрастом можно гордиться. И ни для кого это не будет секретом или каким-то некорректным моментом. Вот. Очень интересно знать, по сколько лет девочкам, и насколько вот они давно занимаются вокалом. Почему они так вот настолько профессионально смотрятся и выглядят. Спасибо большое за вопрос. Действительно, я как-то вот упустила этот момент. Огромное вам спасибо за звоночек. Анастасия, я очень благодарна за то, что вы смотрите наши утренние эфиры. Девочки, а пока отвечаем на вопрос, поскольку вам лет и вот когда начали петь? Мне 13. 13 лет? Да. Поленочка, тебе? Мне 12. Девочки, Тану, с такими голосами 12-13 лет. Что, серьезно? Да. Да. Вот так вот. Ось такі в нас з вами талановиті діти, любі телеглядачі. Надзвичайно голосисті, неймовірно гарні, талановиті, гарно ведуть себе на камеру, я хочу вам сказати, і вільно відчувають себе у студії. Це дуже такий гарний натяк на те, що вони будуть і є вже такими зірочками на нашому одеському небосводі, а я дуже сподіваюся, що і на європейському, і на всесвітньому в майбутньому. Дівчатки, хотіла вас просити. Вот с такими хорошими эмоциями. Может, хотите пожелать чего-то хорошего нашим телезрителям? Потому что, знаете, вот от тех девочек, которые в будущем мы 100% будем наблюдать на телеэкранах, и они вот впервые появились у нас в студии, хочется узнать, вот какие бы наставления вы дали нашим телезрителям? Ну, я бы хотела всем пожелать доброго утра, так как сейчас утро, вот, и пожелать людям удачи, ну, здоровья, счастья, это понятно, удачи в будущем, это, мне кажется, очень важно, ведь от этого зависит все. Да? Вот. Да. Полиночка, а ты бы чего хотела пожелать нашим зрителям? Также хочу пожелать доброго утра, я бы хотела пожелать счастья и удачи в будущего. В будущем, чтобы все достигли, чего хотят. И... А чего вы хотите достичь? Вот после нашей сегодняшней программы, может быть, что-то подтолкнуло вас дальше развиваться в какой-то другой сфере? Почаще бывает у нас на телевидении, к примеру. Да, я с детства хотела стать актрисой. Актрисой? Да. Ну, надеюсь, что сбудется, Полиночка, а ты? Кем вообще мечтаешь стать в будущем? Я еще не знаю точно, но я думаю, у меня еще есть время подумать над этим. Ну да, в 12 лет у меня тоже было время подумать, я так понимаю. А я хочу сказати, любі телеглядачі, ось ми підійшли для нашого наступного сюжету, який називається «Час». Це день часу, і хочу розказати дуже цікаві таємничі історії, які існують в нашому часі і, мабуть, в інших просторах. Давайте подивимося. Я хочу вас дивувати сьогодні, в цей ранок. Ми дуже часто на собі відчуваємо плин часу. В дитинстві нам здається, що час тягнеться неабияк довго, а з роками розуміємо, що просто не можемо вхопити цю жар-птицю за хвіст. Коли чекаємо чогось, то він тягнеться, а коли, наприклад, обіймаємо коханих людей, то іноді хочеться сказати «Остановись, мгновенье, ти прекрасна». Проте, на жаль, ми не можемо впливати на час. Або можемо. Мандрівників часів вельми неабияк наслідили в далекому минулому. Наприклад, археологи з Китаю збилися з пантелику, коли знайшли швейцарський годинник із застосуванням сучасних технологій – виготовлення в 400-літньому китайському похованні, яке ніхто не чіпав. Це жіночий годинник, який виглядав так, ніби пролежав під землею майже 500 років. Стрілки цього годинника назавжди закостеніли. Всередині самого браслета красувалося гравірування фірми Swiss із Швейцарії. У 40-му році 20-го століття в державі Великобританія робочі каменоломні знайшли золоту нитку, яка була вмурована в цілісний шматок каменю. Вік її налічував приблизно 300 тисяч років.
У ці ж роки в Америці в невеликому шматку вугілля знайшли міцно спаяний золотий ланцюжок. Вік цієї ювелірної прикраси сягає порядку декількох мільйонів років, що, звичайно, спростовує відразу те, що її зробила в тому часі людина, бо тоді жили тільки динозаври. На старій фотографії, зробленій у 1917 році, одна сімейна пара помітила молоду людину, одягнену в незвичний для того часу одяг. Спочатку їм стало незрозуміло, чому він був без капелюха. Адже будь-який чоловік того часу, хоч з краплею самоповаги, ходив у капелюсі. З'явилися на вулиці без капелюха було все одно, що без штанів. До того ж, він був одягнений у футболку, яка точно не входила в модні тренди того часу. Футболка була занадто сучасною, погодьтесь. Були й інші випадки, коли на фотографіях минулого були помічені люди, що не відповідали тодішній моді. Їх можна було прийняти за людей з 21-го століття. Наприклад, у канадському музеї Бралом Піонір Музеєм зберігалася унікальна у своєму роді фотографія, яка після публікації на сайті музею як експонат онлайн-виставки «Їх минуле живе тут» стала однією з найпопулярніших. На цій фотографії, відображеній в 1941 році, зображено відкриття мосту. Серед натовпу виділяється один молодий чоловік. Він вибився з тогочасної моди. Про це говорить все. І незвичайна для того часу стрижка, і светр дивного крою, і майка з якоюсь емблемою, і сонцезахисні окуляри, ну і зрештою фотоапарат Kodak. І все це в стилі 21-го століття. Не так давно по телебаченню і в інтернеті спричинила галасу частина документальної стрічки 1928 року, в якому була надана прем'єра фільму Чарлі Чапліна «Цирк». Повз кінотеатру проходить дівчина. І все б нічого, тільки вона тримає руку так, наче говорить по мобільному телефону. Ще один факт, ще один відеосюжет, який підняв на вуха допитливих людей і скептиків – це відеохроніка 1938 року. Ну, я думаю, що відпрацьований жест цієї дівчини ми бачимо кожний день, користуючись мобільним телефоном. І от ще одна подія, яка сколихнула світ науковців і археологів. Під час розкопок, які проводилися у травні 2008 року на території французького замку Шато-Гаяр, археологи з Брістольського університету зробили воістину сенсаційну знахідку. Був виявлений комплект залізних предметів, що становлять військові обладунки. Заритих на глибину десь 2,5 метри. Поруч знаходилось ще одне поховання, в якому археологи знайшли добре збережений кінський скелет. Також були знайдені динарія французького типу, карбування Філіпа II, дендє Турнуа, а також монети, карбовані в герцогстві Аквітанії з ім'ям короля Річарда, що, в принципі, дає можливість припустити, що знайдені обладунки приблизно відносяться до періоду, коли правив Річард Левине Серце. Можна уявити, наскільки величезним було здивування археологів, коли всі знахідки дбайливо очистили і привели в божеський вигляд. Адже вони виявили велосипед. Це дійсно надзвичайна знахідка, говорить керівник даної експедиції Джон Вільямс, професор Брістольського університету. Велосипед у 12 столітті – це просто неймовірно. Під час розкопок у нас навіть не виникло сумнівів в достовірності цього поховання. Ну і як я сьогодні обіцяла, для вас подарують дві наші співачки пісню, яку вони виконали разом. Я так зрозуміла, це був уже итоговий концерт, да? Подводили итоги этого года. Правильно, девочки? Да. Ага. Тож, рок-композиція від наших двох співачок Марії Ситнікової і Поліни Топалової. Давайте з вами послухаємо. Я сподіваюся, що вам дуже сподобається. Мені сподобалося так точно. Позвольте вам представить прекрасный дуэт, который с легкостью составит конкуренцию Шакире и Риане. Встречаем! И вновь на сцене несравненная Мария Ситникова в тандеме с прекрасной Полиной Топаловой.
Поки наші дівчатка готуються, хочу сказати, любі телеглядачі, що для нас зараз заспіває фінальну пісню наша співачка, яка і розпочала наш сьогоднішній ефір. Тож, давайте зараз ми з вами разом до нас дзвіночок у студію, зараз хвилиночку. Поки наша Поліночка готується, ми послухаємо нашого телезрителя. Здравствуйте! Алло, здравствуйте! Здравствуйте! Представьтесь, пожалуйста, очень как вас. Очень приятно, такая красивая передача, такие красивые девочки. Очень приятно, спасибо большое, такие песни хорошие. Спасибо вам огромное за звоночек. Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут, чтобы мы знали, кто нам звонит. Да, меня зовут Мазген. Очень приятно, что есть у нас такие дети талантливые, и хочется отдавать своих детей в школы, в детсады, там, где будут воспитывать таких талантов. Вот так вот. А пожелать нам чего-то хотите? Желаю вам солнца над головой, мира, и чтобы у вас все получилось. Спасибо огромное. Огромное вам спасибо за звоночек. Нам очень приятно, что сегодняшним утром мужчины нам звонят в студию и девочки. Я очень надеюсь, что все будет получиться. А мы пока начинаем с твоей песни. Я думаю, что «Million Voices» будет хорошим финалом для нашей сегодняшней программы. Давайте послушаем. Начинай отсюда, в принципе, петь. И вот твоя площадочка. We are the world's people, different yet we're the same. We believe in a dream. Praying for peace and healing, I hope we can start again. We believe in a dream. So if you ever feel love is fading, together like the stars in the sky, we can sing, we can shine. Is listening from cities and satellites. We believe in a dream. So if you ever feel love is fading, together like the stars in the sky, we can sing, we can shine. I can see the stars in the sky.